те, що Німеччина передасть Україні дальнобійні ракети «Таурус», про це пише «Шпігель». Я зазначу, що офіційно українська влада зверталася з таким проханням у травні місяці. Розкажіть, що це за крилаті ракети, в чому їхня перевага? Ну, ця крилата ракета, вона дуже схожа на Storm Shadow та Scalp AG. У них дуже схожий функціонал, дуже схожі характеристики. Ну, це, скажімо так, німецька варіація Storm Shadow та Scalp AG. Тому їх можна буде використовувати фактично так само, як ми вже британські та французькі ракети використовували для нанесення ударів в глибокому тилу ворога. А там дуже схожа бойова частина на 450 кілограмів, а відстань польоту аналогічна до 300 кілометрів. Найголовніше те, що основна фаза польоту цієї ракети, вона відбувається на надніській висоті, та перехоплення цих ракет для російських засобів протиповітряної оборони, ну, це дуже-дуже важка задача, тому і їх ефективність використання також дуже висока. У комбінації разом з британськими та французькими ракетами, звісно, ми зможемо вражати більшу кількість цілей, знищувати більше логістики, складів і так далі, і тому подібне, такий ось об'єкт.